Крижана вода і патріотичне налаштування. Так, це Ice Bucket Challenge, який добрався і до Острозької академії. Студенти Острозької академії долучились до флешмобу на підтримку армії, який вже близько 2 тижнів гуляє Україною. Вони прийняли виклик від Ніжинського державного університету імені Миколи Гоголя. Чому обливання? Тому що зараз початок навчального року. Перший курс, який закінчив школу, прийшов до нас навчатися. Хоча дійсно в державі відбувається війна, але ми не повинні сидіти і нічого абсолютно не робити, і лише плакати. Обілятись холодною водою і передати кошти для потреб армії прийшли близько 150 студентів. Антон, що приїхав на навчання із Криму, бере участь у флешмобі не вперше. Мені подобається ідея, що таким чином ми допомагаємо, це благодійна акція, і ми допомагаємо нашим бійцям, які зараз воюють за наше життя, за нашу країну. Так я намагався їх підтримати, і я знаю, що вони здаються кошти і все. Поряд зі студентами до акції долучились і викладачі. Мені здається, що участь в цьому флешмобі дає можливість перевірити людині саму себе, наскільки в неї здоровий дух і здорове тіло, взяти участь в веселій забаві, а крім того, ще і таке патріотичне підґрунтя в цьому флешмобі – це підтримати нашу армію, пожертвувати кошти і прилучитися хто як може до фактично визвольної боротьби українського народу за незалежність проти ворогів, які повстали на неї. Острозька академія прийняла виклик. Слава Україні! В свою чергу вона запросила освіжитись Національний університет Києво-Могилянська академія, Гарвардський та Фрайбурзький університети. Наталія Середюк, Андрій Малюський, інформаційна служба Острозької академії.